Америка, проведя блестящую операцию по перевороту власти и получению контроля над нашей страной, а я вам хочу сказать, что на сегодняшний день все органы власти подчиняются американскому посольству, получила возможность манипуляции. Мы потеряли независимость именно в 2014 году. В 2014 году мы превратились в колонию. Соромно. Для рупора Кремля Іллі Киви нагадуємо, Янукович втік через масовий протестний рух українців, що виник як відповідь на відмову президента від євроінтеграції та побиття активістів на Майдані Незалежності. Зміна влади відбулась не через змову західних еліт, а внаслідок тиску громадськості на керівництво країни. Та й Україна не колонія США, на відміну від Киви, колоніальна залежність якого від Росії очевидна. Соромно. Про колишнього керівника, бо знаєте, колишні завжди правду говорять. Колишній виконавчий директор Нафтогазу Ватерланд, якого запросили іноземець, він отримував величезну заробітну плату. І коли він йшов, він сказав про те, що собівартість газу українського видобутку коштує 1 гривня за куб. Соромно. Напевно, методичку нардепів «Батьківщини» забули оновити. По-перше, «Нафтогаз» давно спростував заяви Ватерландера про собівартість газу. По-друге, точних даних про собівартість видобутку газу немає. Але якщо держкомпанія продаватиме газ за собівартістю, як того хочуть деякі депутати, вона понесе збитки, які доведеться покривати за рахунок наших податків. Соромно. Парламент прийняв рішення, не несе відповідальність держава за щеплення. Хто буде нести відповідальність за те щеплення, яке півроку тільки ще в холодильнику не відстоялося? Ще вчені не можуть сказати, чи воно відповідає, чи ні. Соромно. Якщо доведено, що вакцина нанесла серйозну шкоду людині, передбачена компенсація від держави від 744 тисяч до 1 мільйону 860 тисяч гривень, залежно від тяжкості випадку. Компенсацію можна отримати і через міжнародну програму COVAX. А ефективність і безпечність всіх вакцин від COVID-19 вже підтверджена вченими. Спочатку Шахов казав, що коронавірус – це біологічна зброя і витік лабораторії. А тепер виступає проти вакцинації. Ну що ще казати? Типовий антивакцинатор. Соромно. Рівень бідності в країні – 43,6%. 43,6% населення живе за межею бідності. Соромно. За одним із сценаріїв ЮНІСЕФ, рівень бідності за абсолютним критерієм мав зрости з 27,2% до 43,6% у 2020 році внаслідок пандемії. Але за останніми даними Мінсоцполітики, у першому кварталі 2021 року 36,6% населення витрачали менше фактичного прожиткового мінімуму, а 23,7% мали доходи нижче прожиткового мінімуму. Виходить, що переплутали прогнози з реальністю. Соромно. Я не говорил, что коронавируса не существует. Я сказал, что сманипулировано названием COVID-19, потому что коронавирус существует давно. В 60-х годах в Советском Союзе был известен. В всех учебниках прописан, сколько дней держится иммунитет и так далее. Соромно. Коронавірус – це не окремий мікроорганізм, а ціла група вірусів. Усього відомо 7 коронавірусів, які передаються людям. Перші з них дійсно були ідентифіковані у 60-х роках минулого століття, тоді як перші випадки зараження SARS-CoV-2 зареєстрували лише наприкінці 2019 року, а вперше цей вірус ідентифікували у лабораторії у січні 2020-го. Тому маніпулює тут лише Камельчук. Соромно.